Такої кількості представників різних служб у цьому прикарпатському селі ще не бачили. Газовики, поліцейські, рятувальники, військові – всі працюють на місці падіння російської крилатої ракети. Туди нікого не підпускають. Мешканців будинку в радіусі 150 метрів евакуювали. Ця жінка приїхала із сусіднього села і розшукує свою сестру. Каже, саме в її хату і влучила рашистська ракета. Де сестра? Там. Що сестра казала, що сталося? Я так толком не говорила, вона по телефоні страшенно плакала, що я не можу толком сказати. Небагатослівна і сама постраждала. Жінка й досі не може оговтатися від пережитого. На момент влучання ракети вона була всередині будинку із трирічною дитиною. Все, що пригадує, це потужний вибух, а далі, каже, як в тумані. Залетіла до хати. Ми сина подали з дитиною, взяла дитину, вийшла з хати. Що це ракета, пані Галина навіть не одразу зрозуміла. Снаряд влетів в будинок через вікно і застряг в стіні коридору якраз між кухнею та кімнатою, в якій дитина дивилася мультики. Те, що вони обидві вижили під час такого, жінка називає не інакше, як дивом. Ви були просто в іншій кімнаті? В іншій кімнаті, а все з другої кімнати через вікно залетіло, гупнуло. Я не знала, що це стало. Вийшла і забрала дитину і пішла. Бог нас врятував. Тут вилітає сусіда, що в неї ракета впаде. Вона на кухні була, а кухня так через коридор. А в першій кімнаті дитина, а все посередині коридор. І вона вчула звук, так і вчула вибух. Але не подумала, яка подумала. Ну я вже каже, зрозуміла, що може десь ракета впала. Але яка не подумала, що могло бути в мене. І так вона через ту ракету переступала, каже, Галіно, ти як йшла? Вона каже, я мусила прийти. Ще одним дивом є і те, що ракета не розірвалась, бо інакше, кажуть експерти, масштаби трагедії та руйнування навіть важко передбачити. Решта жителів села обійшлися лише переляком. Здригнулася, але так, вікно не дуже зелененьке, бо вікно було відкрите, бо варила їсти. Але здригнулася і так, ну, недобре. Вибух був такий файний, потужний. Повілітали всі, всі повибігали, бо дуже бухнуло. Постраждало від російської атаки не лише це прикарпатське село. Ще одна ворожа ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. На місці удару спалахнула масштабна пожежа. Постраждав один з працівників. Чоловік отримав численні осколкові поранення. Його госпіталізували в лікарню. Крім того, через масовану атаку одна із громад Івано-Франківщини залишилася без тепла та гарячої води. З Івано-Франківської області Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.